Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 776-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулого вечора ворог завдав ракетного удару по цивільній інфраструктурі на Полтавщині. Унаслідок атаки загинула одна людина. Всього постраждало 16 осіб. З них четверо – діти. Вночі 9 квітня ворог знову атакував нашу державу, застосувавши 20 БПЛА типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ударні безпілотники знищено. Минулої доби загальні втрати ворога склали 850 російських загарбників, 23 танки, 45 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 71 автомобіль та 1 одиниця спеціальної техніки. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 зенітно-ракетних комплексах та 7 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.